Мир вам! Ось уже 10 квітня 2021 року, суботній день, мир і спокій. Ми готуємося піти на виступ групи співаючої. Я згадав, що є написано в російському перекладі, так звучить. Цвіти показались на землі, время пєння настало. Про що звіщають ці квіти, які з'являються навкруги? Все оживає, листя, природа. Чи хочеться співати, чи хочеться славити Бога? Як у вас на серці? Призиваю цей день суботній, день відпочинку і миру, прославити Господа. Час співу настав. Співай для Господа, прославляй Його в цей день. Нехай в нашому серці звучить пісня хвали. Будемо і цей день прославляти Господа. Квіти розцвітають, природа навкруги, все прекрасно, мир і спокій в нашому краю, надіюсь і в вашому. Будемо славити Господа, відпочиваючи і ідучи вперед, і Його прославляючи, будемо жити в цей день. Бажаю всім прекрасного, благословеного дня, рясних вам Божих благословень.